Важка втрата для громади Луцька. На 46-му році життя, 15 червня, на війні за Україну, біля села Скучна, що на Донеччині, загинув Ігор Приступа, також відомий як Корнет. Був головним сержантом роти ударних безпілотних комплексів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Ігор Приступа був активним волонтером, вихованцем Пласту, колишнім гравцем луцької команди КВК «Літри». Грав на гітарі у метал-гурті. Корнет працював і на телеканалі «Аверс», журналістом і ведучим. Вперше на захист України лучанин став під час АТО на Донбасі. Після цього мешкав і працював у словацькій Братиславі, потім у Швейцарії, займався інтер'єрним оздобленням і будівництвом. Із початком повномасштабного вторгнення 26 лютого Ігор Приступа повернувся в Україну та пішов її боронити. У героя лишились дружина, син і донечка. Вічна слава захиснику та щирі співчуття його рідним.